Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Гарного настрою та натхнення вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться далі. Смертельна ДТП сталася вночі, десь о 2-й у Дніпрі при в'їзді на Новий міст з правого берега. З камер відеоспостереження видно, що на повороті автівку занесло, після чого врізалася у відбійник. У салоні було троє. Від удару одна дівчина загинула на місці, 35-річного водія вирізали рятувальники. Чоловіка доправили до лікарні імені Мечникова. Ще одна 18-річна пасажирка випала з автівки під час удару. Дівчина в 16-й лікарні Дніпра. За попередню інформацію, усі троє не були пристібнуті паском безпеки. Машина буквально зависла на мостовій огорожі, ще б трохи і рухнула у воду. Через аварію на центральній переправі зранку виник затор. Деталі ДТП з'ясовує поліція. Судя по слідам, то отак. От вони от знизу, видите, машини їдуть, підіймалися. Тут десь занесло. И, скорее всего, ну, видите, следы не прямые, а как боком. Ну и боком. Ну, я думаю, видно следы удара. Ну и дальше вот так как-то. Майже 10 тисяч нових інфікованих на коронавірус в Україні за минулу добу. Водночас побороли недугу понад 25 тисяч українців. 355 померли від ускладнень. На Дніпропетровщині минулої доби найбільша кількість летальних випадків – 41. Одужали від COVID-19 в нашій області 1370 людей і майже 400 нових хворих. Медики наголошують, від ускладнень коронавірусу захищає вакцинація. Імунізувались на Дніпропетровщині вже понад 2 158 000 людей. Двома дозами – 1 153 000. Прийшов щепитись і отримав позашляховик. У Мокачевому чоловік вакцинувався, а після йому зателефонували і повідомили, що він виграв автівку в рамках місцевої акції «Вакцинуйся, збережи життя». Щасливчик спершу не повірив і подумав, що його розігрують. До Італії зась. З 16 грудня Італія заборонила в'їзд українським туристам, навіть вакцинованим. Таке рішення ухвалив уряд через поширення коронавірусу. За оновленими карантинними правилами Україну внесли до переліку країн, громадянам яким не дозволяється перетинати кордон, якщо поїздка не обов'язкова. Зокрема, це стосується і мандрівок. Йдеться на сайті Консульської служби України. Виняток лише для тих українців, які мають посвідку на проживання в Італії. І ті, хто їдуть на роботу, навчання чи лікування. Заборона діятиме до 31 січня 2022 року. А Польща, у свою чергу, посилила обмеження на в'їзд. Відтепер прикордонники вимагатимуть не лише сертифікат про вакцинацію, а й негативний ПЛР-тест польською або англійською мовами. Його треба зробити не раніше, ніж за 24 години до перетину кордону, повідомляють у митній службі України. Водночас нещеплені навіть за наявності тесту проходитимуть двотижневий карантин. Від проходження тесту звільняються учні, які навчаються у Польщі, та їхні опікуни, а також діти, які відвідують польські дитячі садочки в супроводі опікунів. Обмеження до 31 січня 2022 року. У період коронавірусної пандемії, кажуть медики, люди забули про ще одну загрозу – дифтерія. Це гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Лікарі кажуть, передається недуга від людини до людини, інкубаційний період триває до 2 тижнів, а симптоми схожі з ангіною. Проте, зазначають, тяжкі наслідки від недуги вражають серцево-судинну, нервову систему та нирки. Вакцинуватися слід кожні 10 років. Такі рекомендації дають медики для дорослих, адже імунітет недовічний. А вакцинуватися в медзакладах можна як безкоштовними, так і платними препаратами. Кількість щеплених з кожним роком знижується. Лікарі закликають не нехтувати вакцинацію від недуги, адже за декілька років в Україні можливий спалах дифтерії.
в настоящий момент где-то дети первого года жизни, которые должны получить три первых вакцинации, это первый тур вакцинации против дифтерии, коклюша и столбняка. И сейчас вот этот охват составляет чуть больше половины, где-то 64-65%. А среди взрослого населения, там, где должны получать взрослые каждые 10 лет вакцинацию, вот получают ее примерно 37-38% людей. Это, конечно, малое количество, мы все время находимся в зоне риска. Більше півсотні порушень на автобусних маршрутах Дніпра за три дні. Представники профільного департаменту мерії перевірили понад три десятки маршрутів, загалом 250 автобусів. Звертали увагу, чи є аптечки, вогнегасники та документи. Промоніторили, чи дотримуються водії графіка руху автобусів та чи реагує перевізник на звернення громадян. Такі перевірки раз на півроку, тривають вони два тижні. Після цього представники департаменту направляють листи-рекомендації керівникам АТП. Якщо порушення не усувають, місто розриває договір. У 2020 році контракти втратили 12 перевізників. Це дрібні порушення, тобто недокручені сидіння або якісь проблеми з вентиляційною системою. Всі системи опалення вони працюють, але по кожному з цих порушень ми направляємо вимогу, тобто 12 вимог по всім порушенням направлені. Якщо вони не будуть виправлені, то буде ініційована процедура розірвання договору. Гарантовано пройдуть у парламент, переконані представники партії «Українська стратегія Гройсмана». Ця політична сила братиме участь у парламентських виборах восени 2023 року. Наразі почали формувати команду на місцях. На Дніпропетровщині планують створити партійні осередки у всіх 86 громадах регіону. Над чим працюватимуть? Про програму та партійні цілі – далі в сюжеті. Продовжувати децентралізацію, щоб влада на місцях мала більше повноважень, зменшити податки, долучати до управління державою професіоналів, збільшувати інвестиції, зарплати вчителям та медикам. Це основні завдання, над якими збираються працювати в українській стратегії Гройсмана. Зокрема, виступають і за відновлення територіальної цілісності України. Повернення Криму та територій Донбасу до нашої під наш вплив, і абсолютно чітко це є пріоритетом нашої політики. Ми виступаємо за зміну закону про ринок землі, маю озвучити це, і категорично недоцільно продавати землю іноземним громадянам. Ми йдемо продовжувати те, що команда Гройсмана, коли була при владі, почала створювати, а саме найголовніше, мабуть, для всієї України, а саме і для Кривого Рогу, це децентралізація. Щоб реалізувати плани, протягом 2022 року збираються створити потужну команду у кожній громаді Дніпропетровщини. Я дуже розраховую на дніпропетровські регіони, на місто прекрасне, місто Дніпро. Потенціал області колосальний, і промисловий, і інтелектуальний, і науковий. І я вважаю, що це один із таких важких, серйозних стовбів нашої незалежності, в тому числі економічного благополуччя. Тому наше завдання – це розбудова партійної організації по всій Дніпропетровській області і Дніпру, Кривий Ріг, а формування професійної команди, яка має прийти до влади і правильно управляти на місці. В українській стратегії Гройсмана переконані, Україна має бути членом європейської та євроатлантичної спільноти. Відтак, команда працюватиме над забезпеченням верховенства права, свободи слова та демократії. Дніпропетровська обласна організація починає розбудову партійних осередків на території регіону. Уже відкрито обласний офіс за адресою – бульвар Катеринославський, 2, офіс 402. Однодумців запрошують приєднуватись до команди у Фейсбук. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Бажаємо гарного та продуктивного вам четверга. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube. Залишайтесь відкритим і хай щастить!